Колекція приматів Миколаївського зоопарку представлена великим розмаїттям видів – від найменших до людиноподібних. Колекция зоопарка, в общем-то, так, конечно, и строилась, чтобы представить как можно разнообразнее весь мир приматов, с одной стороны, и с другой стороны, чтобы представить приматов со всех концов света. Гордістю миколаївців є група шимпанзе. На ПМЖ до нашого міста ця родина завітала з Голландії. Приїхав самець Зулі. І приїхала стара, ну як, уже в общем-то в возрасте самка со своей дочерью. Вот. И приехала еще одна чужеродная для них как бы самка, ну, которая жила тоже с ними в одной группе, то есть они, в общем-то, знакомы. Группа была специально так подобрана, чтобы животные, во-первых, знали друг друга, во-вторых, не конфликтовали друг с другом. Для довідки. Звичайні шимпанзе живуть у тропічних лісах і саваннах Західної і Центральної Африки. Вони колись населяли більшу частину цієї області, але їх середовище існування було різко зменшене в останні роки. Дорослі особини в дикій природі важать від 40 до 80 кілограмів. Тривалість життя шимпанзе становить приблизно 50-60 років. Незважаючи на загалом скандальну репутацію шимпанзе, ця сімейка надиво спокійна і дружна. Уникає родинних сварок і бійок за харчі та лідерство. Самец шимпанзе, он периодически устраивает, так называемые, демонстрации, то есть утверждает тем самым свое доминирование в группе. Ни разу за всю историю содержания, ни разу никого здесь не обидел. Даже если вдруг возникает в группе какое-то разногласие, ну кто-то там что-то, дали какой-то корм и хотела взять одна самка, взяла другая, или там он взял, может разразиться такой небольшой скандал. Могут быть крики, может быть даже там погони, обиды, но никогда не доходит дело до драк, все заканчивается только демонстрацией. Ватажок цієї родини заслужив свій авторитет гідною поведінкою і шанобливим ставленням до інших членів свого сімейства. Он может отдавать предметы. Вот если в вольере, допустим, что-то, какой-то предмет, ну, он должен быть заметный. Он должен понять, что вот это я хочу. Вот. Он ему раз, два, три попросить его, показать, и он идет, приносит, отдает. Опять же, может и другие где-то шимпанзе такое же делают, но вот у нас до этого такого не было. Вот это первый случай. Двічемні сестрички шимпанзе Челіна і Раміна одразу привертають увагу відвідувачів і персоналу своїм веселим норовом. Старший – 7 років, молодший – 3. А оце їх рідна бабуся на ім'я Амбі. Має поважний вік, хоча точна дата народження Амбі невідома, зате знаємо рік її народження – 1968. Вірогідно, у дитинстві вона стала жертвою браконьєрів, потім потрапила до зоопарку в Голландії, а згодом і до нашого. За бешкетливицями Челіною і Раміною уважно спостерігає їхня матуся Аліті. Когда мы получили группу, она приехала со своей мамой, с Амби, вместе в одной клетке, и, ну, она была еще полусамостоятельная, то есть она еще очень сильно зависела от матери, уже самостоятельно питалась, в принципе, но была совсем маленькая. Мало хто знає, що інтелект шимпанзе найбільш вивчений з усіх видів тварин. Виходячи з новітніх досліджень, їх генетична база збігається з людською на 98%. Вони настільки генетично близькі до людини, що певний час навіть пропонувалося відносити шимпанзе до роду люди. Поведення шимпанзе – це… Що люблять? Звісно, ну, звісно, це дуже різнообразно, це чого нет, допустим, у тих же мартишок. Мимика, отношения, жесты, ну все, абсолютно все. За это, наверное, и любят. В холодну пору року родина миколаївських шимпанзе переселяється зі своєї літньої резиденції до зимової квартири. Сумує за теплим сонечком і з нетерпінням чекає відвідувачів і гостей зоопарку.